четвертий день війни почалися масові удари градів та авіабомбардування по жилих кварталах та інфраструктурних об'єктах міст. Окупант підійшов із півночі Чорнобиля до Казаровичів, із заходу до Гостомеля і Бучі, зі сходу до Броварів. Колона з кадирівцями з Білорусі призвела до особливо жорстких боїв у районі Бучі, Гостомеля та Бородянки. Тільки Одеський напрямок залишався вільним від агресора. А поле, яке створили для фестивалів та проводили мотофест та інші, виявилося, після невеликої розчистки дерев стало ідеальним для запуску безпілотників середньої дальності. Після війни думаємо зробити повноцінний дронодром для аеророзвідки та невеликих ударних дронів. Ну что, Виталик, смотри, мы делали поле, чтобы фестивали проводить. Оно оказалось офигенное для того, чтобы запускать беспилотники. Так что все не случайно. Район парку Муромець виявився найкращою геолокацією, щоб вести аеророзвідку у всіх північно-східних напрямках Києва – від Бучі до Вишгорода, Казаровичів та Броварів. З метою контролю аеророзвідкою локації можливої висадки десанту і просування противника використовувалося 2 дрони, один з яких Mavic на 3 км, а інший Лелека до 50 км. Так, наши гипертехнологические войска по охране базы. Посмотрим, куда полетел снаряд и что там произошло. Вот аппаратик, с которым мы работаем с центра Киева, с парка Муромец. С хорошей оптикой на 50 километров работает. Вон там у нас антенна стоит и блок наблюдения. Зафиксированный. Ну, короче, все сходится. Вот эта система. 10 штук закрыє область. 10 штук закроет область. Да. Если мы всего мониторингуем центр. У цей час прийшла звістка, що бої за аеродром Гостомель призвели до того, що українську легенду авіапрому «Мрія» було знищено. Тому з командою Фріджен зробили її 3D-модель копію у доповненої віртуальної реальності і розмістили в Instagram, щоб можна було поставити та розглянути її в будь-якому місті світу нашу мрію. Сегодня Русня уничтожила нашу мрию, но мы успели ее спрятать на вершине Альпийских гор в дополненной реальности, чтобы каждый мог рассмотреть и сделать селфи с этим символом Украины. На цей час ворог наближався, і наша засідка з коктейлями перейшла під управління ДТРО ЗСУ, які встановили 2 блокпости на мосту через Десенку та Північний для зустрічі ворожих колон. Замінували мости і розпочали перепустку та повний огляд автотранспорту. Крім цього, до нас підійшли бойові частини з серйозною технікою. Патрулювання та виявлення диверсантів та мародерів звузилося до розмірів острова Муромець. У цей час почала зростати загроза вторгнення від білорусів. І тут я згадав, що багато моїх однокашників по військовому училищу КВАЮ діючі офіцери старшого складу в арміях Росії та Білорусі. Ми на один одного підписані в соціальних мережах, навіть у нас є телеграм-канал, де ми всі бувші військові обговорюємо. І вирішив записати їм відеозвернення, щоб вони не вступали у війну і втримали товаришів по службі і підлеглих. Сьогодні у нас не дуже добрий вечір. Ми чекаємо атаки на Київ. Київ бомбят. Бомбят родильные дома. 2 ракеты упали рядом с домом моих родителей. У нас бомбят ТЭЦ, который находится буквально в 2
километров отсюда мы находимся на блокпостах. Хочу обратиться к своим друзьям, сослуживцам военным, выпускникам КВАИУ. Мы были разной национальностей. Сердар был туркмен, Каймуратов казах, Богдан Иванисов нами командовал русский. Мы вместе ходили в самоходы, вместе знакомились с девчонками, танцевали в Икаре, изучали Максвелла, уравнения, доплеровские измерители угла и скорости сноса, радиолокационные станции, ракеты. Но я никогда не думал, что все это будет падать нам на головы. И от кого? От наших друзей, бывших, от России, а теперь уже, как мы узнали сегодня, из Белоруссии. Летят Искандеры. У нас в километрах в 5 здесь упал в Броварах. Вы помните, мы ездили на учения через эти города. Хочу вас попросить, белорусы, Слободяник, ты же был у нас вообще умница. Сделайте так, чтобы минимизировать возможность участия ребят в этой войне. Я знаю, что вы уже все подполковники, полковники. У вас очень разветвленная сеть друзей. Найдите способ не участвовать в этой войне. Потому что мы здесь. У Сереги Янченкова сегодня ракета во дворе разорвалась. Он чудом уцелел. У нас эшелоны обороны строятся. Нам будет тяжело, но мы будем сражаться. Потому что мы на своей земле. Потому что это наша Украина. Вспомните, как вы хотели приехать в Киев. И если мы победим, то мы вас встретим и отметим, наконец, наше 30-летие выпуска все вместе. А так, мы сейчас враги. И белорусы враги, и россияне враги. Я знаю, что вы многого не можете говорить, но сделайте. Я знаю, что вы можете сделать, чтобы ни вы, ни под вашим командованием, ни ваши сослуживцы, ни подчиненные не участвовали в этой системе. Очень на вас надеюсь, ваш Зозуль. И жду вас в Києві мирном і неразрушенном. І яке було здивування, що в наших військових чатах деякі товариші по службі просто мовчали, а деякі росіяни та білоруси шкодували і вибачалися за владу. Ну, звичайно, знайшлися і зазомбовані, але і вони навіть не намагалися і ухилялися від суперечки. Деякі білоруси, наші бувші офіцери, опублікували навіть свої звернення у соцмережах. Я зрозумів, що мені повірили. Але коли через 2 дні один полковник білоруської армії мені надіслав посилання, де білоруські військові відмовляються воювати з Україною, і після цього це багаторазово почало підтверджуватись. Думаю, це не випадково. І крапля по краплині такі звернення спрацьовують. І Лукашенко, хитрий жук, не наважився відкрито розпочати вторгнення, хоча кілька білоруських диверсантів все ж потрапило в полон. Ми, безперечно, переможемо. Слава Україні! Вот. Сложили броники. И взял и испортил все яйца. Попросил яичницу сделать.